Шановні громадяни, які вимушено переселені з місць бойових дій до міста Сміли та регіону. Смілянські коледжі запрошують студентів закладів фахової передвищої освіти долучитися до навчання. У Смілянському промислово-економічному коледжі Черкаського державного технологічного університету можна продовжувати опановувати менеджмент, інженерію програмного забезпечення, підприємництво, торгівлю та біржову діяльність, фінанси, банківську справу та страхування, електроніку, телекомунікації та радіотехніку. Додаткову інформацію можна отримати за адресою вулиця Кармелюка, 80А або за телефоном 047-33-283-03 або 067-818-63-97. Також відокремлений структурний підрозділ Смілянський технологічний фаховий коледж Національного університету харчових технологій запрошує здобувачів освіти, які вимушено перервали навчання через бойові дії, продовжити його у дистанційному форматі. За детальною інформацією можна звернутися за адресою міста Сміла, вулиця Родини Бобринських, 123 або за телефоном 098-01-48-191.